Всім привіт! Ви на каналі Interesting Together. Я б хотів створити нову рубрику на залізничну дорожню тематику, яка матиме назву «Макет ЗД», або іншими словами «Макет залізничної дороги». Цей макет буде виповнений в масштабі ТТ, тобто 1 до 120. Звісно, не весь матеріал буде в одному тому ж самому масштабі, але рейковий матеріал та рухомий склад будуть в масштабі 1 до 120. Я буду запозичати матеріал з масштабу HO. Поїхали! Коротко про масштаб ТТ. Масштаб ТТ 1 до 120. Я взяв масштаб HO 1 до 87 і масштаб ТТ 1 до 120. Бачите різницю? Зараз покажу вам це на локомотивах. У мене є локомотив HO. Є локомотив у мене ТТ. Ось, різниця. Два різні локомотива. За основу я взяв картонний лист, склеєний скотчем з коробок. Далі я склав ось такий варіант колії, перший і остаточний. Сьогодні наша місія буде тестування рухомого складу. Чи він їде, чи він не їде. Першим у нас на етапі буде паровоз такий. Давайте перевіримо, як він працює. Одимо його на рельси. Поклав. Движемося до нашого блока. Давай. Ніщо не хоче їхати. Стоїть на рельсах. І назад давай. Назад їде. Давай вперед. Ну, давай. Ви як бачите, він не їде. Перейдімо до наступного. Наступний у вас трамвай. Прицепа до вагонів немає. За що вагони можуть зацепитися? Давайте його перевіримо на практиці. Кладемо його на рельс наші. Так, запускаємо. Як бачите, досить непогано справляється з місією. Але, бачите, буває такий момент, коли він застряє. Треба його підтолкнути. А тут він, я так бачу, він застряв на повороті. Ми його підтолкнемо. Ні, тут він з'їхав з рейок. Ну, це такий, більш такий варіант, я не знаю. Не їде. Ну, слабо їде. Давайте перейдемо до останнього варіанту. Останній варіант у мене локомотив. Давайте перевіримо його на їзді. Знову ж таки, кладемо його на рельси. Правильно поклав. Давайте запустимо. Він прекрасно справляється зі своєю місією. Можна чіпляти до нього вагони. Вагоном у нас буде цистерна така. Я її вже під'єднав. Ой, давайте запустимо. І він прекрасно справляється. Я думаю, ми вибрали поїзд для нашого макета, а також до нього вагони. Підписуйтесь на мій канал, оцініть відео лайком. Дякую за увагу.